У зв'язку з виконанням заходів, пов'язаних із плановим промиванням водопровідних мереж, від 00 годин 14 листопада до 24 години 15 листопада буде припинено водопостачання частини Тернополя, а також довколишніх сіл. З водою будуть мешканці центральної частини міста, мікрорайонів Новий Світ і Старий Парк. А вода з пониженим тиском буде подаватися у помешканнях на вулицях Оболоня, Бродівська, Лук'яновича, Малишка, Польового, Коцюбинського, Стадникової, Чернівецька. Тобто вона може бути відсутньою на верхніх поверхах або подаватися з низьким тиском. У решті мікрорайонів міста, на жаль, крани будуть сухими. Починаючи вже зранку 15 листопада, це четвер, в окремих точках розподільчої мережі, в квартирах, може вже з'являтися вода, але вона буде з підвищеним вмістом хлору, тому непридатна для вживання в питних цілях або для приготування їжі. В період відсутності води в мережах також буде здійснено комплекс робіт, які неможливо виконати за наявності води у водопроводі. Зокрема, це і заміна запірної арматури на вузлових місцях, переключення мережі, виконання робіт з підключення новозбудованих об'єктів. Промивання водопровідних мереж – це щорічна процедура. Здійснюється воно восени і навесні, як правило, і передбачається технологію експлуатації власне водопровідних мереж.